Як ситуація на Курському напрямку вплинула на Запорізький? На понад 200 мільйонів гривень надали допомоги власникам знищеного обстрілами житла. Викрадення українського зерна з окупованих територій. Про це та інше у підсумках Суспільного. Росіяни почали перекидати свої підрозділи із Запорізького напрямку на Курський. Про це розповів Суспільному речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Втім, за його словами, на інтенсивність боїв на нашому напрямку це не вплинуло. Військову допомогу на 34,5 мільйона гривень передали 14 військовим частинам на Запорізький напрямок. Про це повідомив начальник ЗОВА Іван Федоров. За його словами, це, зокрема, дрони різного типу та додаткове оснащення для пташок. Також бійцям передали чергову партію вантажівок та мікроавтобусів. Б'ють з авіації, артилерії, РСЗВ та безпілотників. Окупанти продовжують обстрілювати міста та села Запорізької області. Як повідомили в Нацполіції, в результаті артобстрілу Степногірська поранень дістали четверо місцевих жителів. Їх доставили до стабілізаційного пункту. Роботи з відновлення будинку по вулиці Миру, 14, виконані на понад 85%. Про це сказав начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Нагадаю, він був пошкоджений в результаті обстрілу 6 жовтня 2022 року. Ремонту потребували 11 квартир. Завершити його планували цьогоріч восени. Втім, за словами Федорова, жителі будинку мають зауваження. Тож планують коригувати проєкт, аби виконати додаткові роботи. 5 мільйонів гривень додатково виділили з міського бюджету для виплат містянам, чиє житло зруйноване внаслідок російських обстрілів. Їх спрямують на щомісячну допомогу у 10 тисяч гривень. Відповідне рішення ухвалили депутати під час сесії міськради. Також вони створили департамент ветеранської політики. Він займатиметься соцзахистом ветеранів та членів їхніх сімей. А також регулюватиме надання медичного обслуговування, реабілітації, освіти та розвитку підприємництва для військовослужбовців. Приблизно 500 тисяч тонн зерна цьогоріч вивезли росіяни з окупованої частини Запорізької області. І планують вкрасти ще 200 тисяч тонн. Про це повідомив начальник ЗОВА Іван Федоров. Також, за його словами, нині приблизно 1,4 мільйона гектарів землі, що становить близько 80% сільгоспугідь регіону, знаходяться під окупацією або у зоні активних бойових дій. Запорізький алюмінієвий комбінат втретє виставили на продаж. Фонд держмайна пропонує 97,5% його акцій. Стартова ціна лота – майже 76 мільйонів гривень. Раніше акції комбінату на продаж виставляли вже двічі. Однак торги не відбулись через відсутність пропозицій. Тричі зросла кількість хворих на коронавірус у Запорізькій області за останні три тижні – зі 180 до 600. За словами заступника генерального директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександра Мащака, фіксують штам омікрон, який важче переносять діти. Та попри те, що кількість хворих зросла, показник сягає лише третину від епідпорогу. Тож поки немає підстав повертати карантинні обмеження, сказав Мащак. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.